Про перемовини, якісь заяви, що за перемовини Макрон пропонує? Ну, звичайно, він пропонує, зрозуміло, мирні переговори. Але знаєте, парадоксальна ситуація полягає в тому, що саме та країна, яка найбільше Китай підштовхує до того, щоб він зайняв більш предметну позицію щодо закінчення цієї війни і зробив для цього необхідні кроки, називається Росія. Як це не парадоксально, оскільки коли, наприклад, Сі Цзіньпін приїздить до Москви, вони там підписують документи щодо того, що вони виступають проти того, щоб ядерна зброя розміщувалась на території третіх держав категорично, тобто це офіційний документ, декларація. І через три дні після цього президент Путін проголошує, що Росія розміщує ядерну зброю в Білорусі, то зрозуміло, що з такою країною вести там якісь переговори, якісь там полуміри застосовувати зовсім безрезультатно. Це, в принципі, зрозуміло тим країнам, які вже мали такий печальний досвід, сумний досвід документів, за яких фігурувала Росія, ну і Україна в тому числі. В першу чергу це так званий меморандум будапештський стосовно наших гарантій після відмови від ядерної зброї. Але ж інші країни, як Китай, зараз вони цей урок вивчають. І насправді, якщо будемо виходити з того, що Росія підштовхує Китай своєю поведінкою до того, що він має, в принципі, оказати реальний вплив на Москву, для того, щоб вона все ж таки посунулася в напрямку мирних переговорів, деокупації території України, от це, в принципі, такий багатообіцяючий тренд, за яким варто спостерігати. А загалом, наскільки можна сказати, Сі Цзіньпін є авторитетом для Путіна, що Макрон до нього звертається з проханням привести до тями Росії? Так склалася ситуація, що зараз Китай є єдиною фактично країною. Є ще Індія, але вона набагато менше кількості скуповує російські енергоносії та допомагає там, сприяє в обходженні там санкцій тощо, ніж Китай. Тому зараз фактично від Китаю залежить те, наскільки довго протримається Росія, починаючи від того, що навіть вже юань став основною іноземною валютою в Росії, і закінчуючи тим, що саме від того, скільки енергоносіїв і за якою ціною погодиться купувати Китай, це залежить від того, як довго Росія вдасться підтримувати свій бюджет хоча б в більш-менш збалансованому вигляді і витрачати гроші на таку дороговартісну війну в Україні. Тому, звичайно, ситуація трохи така сюрреалістична. Тобто, з одного боку, Путін повністю залежить від Китаю, і Китай дійсно має важелі такі дуже вагомі задля корекції опозиції. І в той же час він дратує відкрито Сі Цзіньпіня, коли там порушує домовленості, які там з ним зроблені, не попереджує Китай там про якісь свої важливі кроки. Ну і це, звичайно, створює таку ситуацію, що Китай буде змушений реагувати вже якось по-іншому, ніж просто там закликати так абстрактно до мирних переговорів, закінчення кровопролиття тощо. Тут що цікаво, так, Китай, він дійсно просуває цей так званий свій мирний план, він висловлюється щодо мирних переговорів, натомість комунікації між Сі Цзіньпінем та Володимиром Зеленським досі не було. Вчора з'являлося повідомлення про те, що, мовляв, Сі Цзіньпінь дуже зайнятий, не може знайти на це час. А зараз Урсула фон дер Ляєн, яка також перебувала у Пекіні разом із Макроном, каже про те, що лідер Китаю підтвердив, що поговорить із Зеленським, коли нібито складуться умови. Тут які умови дійсно можуть скластися і наскільки зараз важливий це буде факт комунікації між лідерами Китаю та України? Дивіться, наша країна є стратегічними партнерами з 2011 року, але вже більше ніж рік повномасштабної війни йде проти України. І за весь цей час, навіть декілька хвилин, лідер Китаю не знайшов можливості для того, щоб поспілкуватися з керівництвом нашої країни. І насправді, на мої глибокі переконання, у нинішній ситуації Україна має зайняти проактивну позицію. У нас є виграшні карти на руках, які треба застосовувати. Ну, зокрема, ми країна, яка свого часу позбулася третього у світі ядерного арсеналу,
І коли, наприклад, Пекін виступає, підписує його керівник документ офіційний, де він виступає проти розповсюдження ядерної зброї. І, до речі, ця позиція Пекіна щодо нерозповсюдження ядерної зброї, вона за всіх лідерів Китаю є таким наріжним камнем. Тобто ми могли би, наприклад, зараз звернутися відкрито до Китаю з закликом підтримати, можливо, там якийсь там, це буде спільний документ щодо нерозповсюдження ядерної зброї у світі. Там не обов'язково там вимагати засуджувати Росію в першому ж документі, бо від цього Китай може відмовитись. Також у нас є можливості використати свої важелі впливу в Організацію Об'єднаних Націй, яку Китай обрав головним таким майданчиком для того, щоб просувати свій той мирний план, про який ви згадали з 12 пунктів тощо. Тобто у нас є можливості для того, щоб не лише нав'язувати Китаю свою політику, але дійсно зайняти таку проактивну позицію, висувати свої ініціативи, а не чекати, коли ж там все ж таки Сі Цзіньпінь дойде до телефону, підніме слухавку і позвонить, і скаже: «Хелло, Володимир, давайте поспілкуємо». А так, або ніхао, як у Китаї кажуть. Так. Будемо сподіватися на те, що ця комунікація також відбудеться. Це дуже важливо, і теж тут не можна не відзначити позицію Сі Цзіньпіня стосовно ядерного шантажу від Путіна. Ми бачимо, що знову починають вдаватися до ескалації цього питання. Будемо слідкувати за розвитком подій. Андрію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Політичний експерт Андрій Масилюк, нагадаю, до нас долучився.